Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 29 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». 28 березня внаслідок ракетного удару по інфраструктурі міста Богодухів постраждали цивільні люди, пошкоджені приватні будинки. Про це повідомили в Генштабі. Окрім цього, тривалий обстріл із артилерії. На півночі області під них потрапили райони населених пунктів Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Красне, Стариця, Вільхуватка та інші. На Куп'янському напрямку під ударом були Кам'янка, Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Вільшана і Кислівка. Також Генштаб поінформував про спроби ворога атакувати в районі сіл Крахмальне та Берестове. Внаслідок обстрілів за добу на Харківщині один постраждали. 62-річний чоловік отримав поранення під час ракетного удару по Богодухову. Його відправили до лікарні. Поранення не тяжке. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. За його словами, пошкоджені 13 житлових будинків та будівля дитячого садка. Він також повідомив, що ворог обстріляв з мінометів, артилерії та танків Дворічну. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Зафіксовано понад 150 ударів, зазначив начальник обладміністрації. Державна служба з надзвичайних ситуацій Харківської області щоденно отримує від 300 до 800 заявок на розмінування, але сапери фізично не мають змоги вилучати всі небезпечні предмети. Площа потенціально замінованої території області складає 1 мільйон 250 тисяч гектарів. На брифінгу начальник облуправління ДСНС Олександр Волобуєв навів як приклад екопарк під Харковом, що займає 140 гектарів. За його словами, один розрахунок саперів у складі 5 осіб розміновуватиме цю територію понад 19 років. Правоохоронці очікують, що попри застереження щодо небезпеки натрапити на ворожу міну чи боєприпас, мешканці Харківської області все одно поїдуть на кладовище в поминальні дні після Великодня. Працівники поліції готуються чергувати на цвинтарях, аби не пускати туди людей. Такі завдання отримують начальники райвідділів – виставляти людей як мінімум на суботу-неділю біля кладовищ і просто не пускати фізично. Про це начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошка розповів на брифінгу. За його даними, в регіоні налічується 786 цвинтарів. У комунальному підприємстві «Харківводоканал» спростовують повідомлення в месенджерах про нібито перевищення вмісту амонію у кілька разів у річці Сіверський Донець. У своєму телеграм-каналі комунальники зазначили, що ця інформація не відповідає дійсності, і харків'яни не мають жодних причин для хвилювання. Згідно з щоденними результатами досліджень лабораторії санітарно-епідеміологічного контролю, якість водопроводної води, яка подається до будинків харків'ян, відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, наголосили у КП. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 29 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому Telegram-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.